Добрий ранок. Виставлю сьогодні, вам покажу сьогоднішній недільний урожай. Почнемо з перчиків. Отакої стадії перчики, дивіться, отакі, о, майже всі, це колобок. Але я хочу, щоб вони були отакі. Хай ще трошки побудуть на корчику. Вибрала помідорки свої. Отакі. Кабачки, це на городі. Щось прогавила, трошки завеликі, але нічого. Блінчики зроблю чи ще щось, я таки не консервую. От. А я зараз дочці, коротше говоря, завезу, я їду до неї. І дивіться, я сказала, що буду вже убирати оцей урожай кібрі. От, тому що вона вже перероджує. Сьогодні приходжу в теплицю. Коротше, я вчора вибирала, зараз вам покажу. Трошки такий безпорядок у мене на столі. Оце вчорашні огірки квасяться. От. А це сьогодні взяли. І ще наросло відро. Я їх полила сильно, хай ростуть далі. Я їх закрутила через проволоку, тепер вони йдуть донизу. Хай ще будуть. Хотіла кураж посіяти. Але ж я сію прямо в теплиці, але тепер хай ще кібрія трошки породить, то я в стаканчики, мабуть, посажу. Тільки треба поїздити сьогодні пошукати, чи в нас є цей кураж, чи нема. Гляньте, яка хороша. Хай собі ще буде, бачите, який. Зрізала цього, бо помідорки закрию. Оце відеречко на салат завезу до дочки. А ці попробую вже починати закривати. Зрізала базилік, ну вирвала, я ж його постійно обновлюю. То він в мене такий молоденький і молоденький. Помідорки, що хочу сказати. Я садила сорти невеликі. Ну, щоб були помідори невеликі. Бачите, які вони. Вроді помідорки гарні, а ці салатні. Трошки їх передержала, то бачите, які вони стали. Жовті там на дні є, тут ще якісь такі помідори інтересні. От, а це ляна і ще якийсь там сорт. А перцю море, кущі полягали, прямо полягали кущі, не знаю, мабуть прийдеться якесь щось підв'язувати їх, бо вони можуть так от надвоє розриватися. Перцю море. І це разом з тим, що я ж кажу, що я першу, як це кажуть, волну урожаю і на огірках, на помідорах, і на перцю. Сама зглумила через сітку. От. А слава Богу, все наладилось. Бачите? І я і з огірочками, і з помідорами. От ті два, це з двору кабачки. От. А ті два, що росли в теплиці, вони могли б ще будь, але ж через сітку вони просто-напросто згнили. Сонце треба було. А сітка затіняє сонечко. І отаке. Отакий урожай.